У позаміських таборах відпочинку завершилася друга зміна. Подекуди, а саме у пришкільних закладах з денним перебуванням, яких цьогоріч у Кривому Розі працювало 123, вже відпочило понад 23 тисячі дітей. Загалом же яскравим, змістовним та корисним відпочинком протягом перших двох місяців літа змогли скористатися більше 32 тисяч маленьких криворіжців та мешканців кризових регіонів. Протягом червня-липня вже відпочило майже 30 тисяч дітей нашого міста. Це діти, які відпочивали у дитячих оздоровчих таборах, які належать підприємствам, установам, організаціях, у трьох наших комунальних таборах. Також відпочивали у таборах, які були організовані на базі шкіл та позашкільних закладів. А також оздоровлювалися діти, які прибули із Донецької і Луганської областей. Не залишилися без уваги діти, батьки яких прибули із областей Донецької і Луганської і поселилися в місті Кривому Розі. Також ці дітки оздоровлюються у дитячих оздоровчих таборах «Слава», також будуть оздоровлюватися у дитячому оздоровчому таборі «Корчагінець». Та завдяки зусиллям нашого підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг» 24 дитини оздоровлюються у їхньому оздоровчому таборі «Сучасник». Особливою популярністю з огляду на кількість позитивних відгуків та прохань продовжити роботу і у наступному році користувалися заклади з денним перебуванням та позаміські комунальні дитячі оздоровчі табори. У дитячому оздоровчому таборі «Слава» на сьогоднішній день вже відпочило 1815 дітей з заїздом вже цієї зміни. У Сонячному 756 відпочивають, у Корчагінцю 663, але зараз ще набирається зміна. Але зміна в основному дітей, які перебувають в зоні АТО, це діти Донецької, Луганської областей і різних міст областей. І зараз на сьогоднішній день майже сформована кількість дітей, яка буде в Корчагінці відпочивати. Це майже 200 дітей. Ще знову прийдуть на територію Кривого Рога для того, щоб діти мали змогу бути тут, а не на території війни. Протягом першої, другої, третьої зміни 2014-го у пришкільних таборах відпочили на 4844 дитини більше від запланованого. Серед позитивних тенденцій те, що перевірки, які проводилися у цих закладах, показали, що жодних зауважень та недоліків не виявлено ніякими контролюючими службами. Подбали і про те, щоб відпочинок був не лише корисним, а й цікавим. Діти мали можливість відвідувати басейни, спортивні заклади, культурно-розважальні центри, боулінги-клуби, вистави, виставки, ходити в походи на екскурсії, змістовно проводити час на свіжому повітрі. За результатами роботи відпочинкових таборів проведено міський огляд-конкурс на кращий дитячий заклад відпочинку з денним перебуванням. Переможцями конкурсу стали дитячі заклади шкіл 114 Інгулецького, 62 Жовтневого, 55 Тернівського районів. Досвід цих закладів рекомендовано до участі в обласному конкурсі на кращий пришкільний заклад з денним перебуванням. Найбільша увага приділялася дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вони мали змогу відпочити та оздоровитися за рахунок бюджетних коштів. За рахунок бюджетних коштів організовано відпочинок та харчування 531 дитини облікової категорії. Виходячи з досвіду оздоровлення минулих років, управління освіти і науки впроваджено оновлення змісту організації оздоровлення дітей таборів «Слава» та «Сонячне», в яких було заплановано оздоровити 2709 пільгових категорій. Хоча ще декілька років ми мали лише три таких категорії. Це діти-сироти, діти позбавлення батьківського піклування, які знаходяться на державних та сімейних формах утримання, інваліди, СЖО, обдаровані. Маленькі криворіжці, які мають певні проблеми з здоров'ям, теж мали змогу змістовно і комфортно відпочити за потреби і разом із батьками. Протягом літа оздоровлено 165 дітей визначеної категорії. Дана робота була скоординована з управлінням охорони здоров'я та Криворізьким міським громадським товариством по захисту прав дітей інвалідів «Веселка», що дало можливість своєчасно вирішити питання оздоровлення 13 дітей-аутистів та дітей, які пересуваються на візках у супроводі батьків. Це крім 130 дітей, які можуть себе обслуговувати.
Довелося цьогоріч криворізьким вчителям, медикам та психологам і подбати про дітей, які були змушені покинути рідні регіони через бойові дії. Так тільки у таборі «Слава» протягом трьох змін відпочило 350 дітей з Донецької та Луганської областей. Приймали їх і у Корчагінці, і у Сонячному. Для них на відпочинку була організована допомога психологів, які допомагали малечі адаптуватися і вийти з пригніченого стану. Для цих дітей організовано екскурсії та відвідування закладів культури Кривого Рогу між змінами відпочинку у таборах, аби вони не надьгували у очікуванні нових зустрічей та знайомств, які їм приготувала третя зміна. І хоча оздоровча кампанія ще не завершена, втім, вже сьогодні можна відзначити, що місто зробило все, аби його маленькі мешканці згадували це літо лише із захопленням і у своєму багажеві від канікул мали лише яскраві, теплі і незабутні враження.